знімальна група у центрі села Горунда, що на Мукачівщині. Тамтешні кажуть, чули про процес об'єднання громад. Будуть об'єднувати по пару сіл, три-чотири села. Будуть ці села з'єднувати. Які? Ну, поближні. А що це вам дасть, як ви думаєте? Я не знав, бо я не дуже такий сільський політик. Чула, що будуть об'єднати. У сільраді кажуть, Горунда за перспективним планом мала б відноситися до Великолучківської об'єднаної територіальної громади. Але на громадських слуханнях вирішили утворити свою громаду. Горунда, Стрибічово і Жнятино. Я вже не раз наголошував за ці місяці, що рішенням Горунівської сільської ради був ініційований процес. Рішення прийнято, порядок затвердження обговорення прийнято. За допомогою нескладних математичних розрахунків сільський голова доводить, що Горундівська громада буде спроможною. Далі пряма мова. Податок на доходи фізичних осіб в Горунді так географічно склалося, плюс зайшов інвестор, що він би мав суттєво наповнити бюджет об'єднаної територіальної громади. Це мова йде про 220 працівників дійсно на військовій частині, фонд оплати праці більше мільйона, 18 прибутковий податок. Це є компанія «Надєжда», станція по перекачці рідженого газу, вуглеводнів. Там теж заробіт 40 працівників, заробітні плати відповідні, як у цій галузі. Це є і бюджетні сфери. Процес децентралізації наразі на стадії надання пропозицій. Так надіслали протоколи про наміри об'єднатися двом сусіднім селам – Страбичеву, від якого вже отримали згоду, та Жнятино. Але тут виникли проблеми. Одні хочуть, другі не хочуть. Там є моменти з цим, що, є і угорське населення, і українське населення, і є дуже слаба інформація. Хоч село Жнятино за кілька кілометрів від Горунди, але менталітет тут зовсім інший. Населення тут в основному етнічні угорці, приблизно 70%. Тому порозумілися не з усіма. У нас тут дві нації у Жнятині, а до Горунди нас ніяк не добре. Бо мадяри, навірно, не підуть туди. Вони не знають. А куди? Ну, а що? А в Дресино? А Дресино теж. Наше село, бо кіболишили, так-так. Ні, добре, ні, удобно. Ліпше в кожному селі одільно, щоб було. Як, тепер ходити по своїм ділам, чужоє село, якісь любі мелочовки, що мав проблеми, то буду бігати через третє село, коли такі погані дороги. Самі можете подумати. Угорці хочуть до своєї, до одної громади, українці хочуть до другої громади. Люди, де обговорення йде, були представники із міст цих обговорень, люди, ну, то, бо люди, розумієте, багато людей не розуміють. Не розуміють у цьому питанні, що так є. Сільський голова каже, отримав кілька пропозицій про об'єднання і не тільки від села Горунда. До теперішнього часу нам пропозицію давав Горунда і Велика Лучка. Ми ще чекаємо пропозиції із других міст, тому що у нас на цю тему дуже треба подумати, тому що у нас 70% угорців населення Жнятина. Тобто ми робимо обговорення, слухаємо людей і як у нас люди будуть рішати, куди захочуть і туди будемо йти. Чиновник каже, відкриті до пропозицій, аби було з чого вибирати кращий для блага громади варіант. Крім того, хочуть побачити результати на прикладі об'єднання інших населених пунктів. Тому і не спішать давати відповідь на жодну пропозицію.